Рясний снігопад на початку тижня спонукав комунальників до активного прибирання міської території. Насамперед, упродовж двох діб снігоприбиральна техніка муніципальної дорожньої компанії була максимально задіяна на ключових автомагістралях Івано-Франківська. Звичайно, що центральні дороги, магістральні дороги, до них більша увага, це однозначно, і тому вони в кращому стані. Ну, а десь другорядні дороги, десь бічні вулиці, звичайно, трохи гіршому, ну просто ресурсу на все однозначно не вистачає. Наявний трудовий ресурс комунальне підприємство «Благоустрій» зосередило на прибиранні прибудинкових територій у житлових кварталах. Завдання полягає у тому, аби обмежити узимку побутові негаразди жителів мікрорайонів. Зранку працювала техніка, яка посипала піщано-соляною сумішю, очищала. Сніг насправді падав, всі бачили, дуже інтенсивно, але було зроблено максимально всі роботи для того, щоб люди комфортно йшли на роботу, щоб очищені були зупинки громадського транспорту, а також всі міжбудинкові та прохідні території, які ми обслуговуємо. Нині комунальники активізували снігоприбирання, аби запобігти утворенню ожеледиці на вулицях та пішохідних тротуарах. Також Івано-Франківська мерія закликає містян бути енергоощадливими під час січневої холоднечі. Максимально зараз треба зменшити споживання електрики, щоб не було відключень, особливо в ранішній час і вечірній час, тому що є загроза відключень, тому дуже важливо також це теж врахувати зараз. Михайло Березин, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.